Здравствуйте. Мой гость с продолжением разговора о жизни, о судьбе, о времени – это Валерий Малина, доктор искусствоведения. Валерий, как вы себя чувствуете? Ну, я... А что ж так тяжко вздохнул? Я відчуваю, тому що, якби розпорошеність почуттів, я відчуваю себе, якщо чесно, щасливим. Знаєш чому? Чому? Тому що я свідок от зламу епох. Зламу тисячоліть ми ж пережили. І я бачу, як взаємодіють старе і нове, контрастують, поборюють один одного, як живуть люди, як народжуються, як вмирають, творчість людей. Ну, зрештою, це все життя, яке Бог відпустив для мене, аби я щось встиг зробити. Ну і найголовніше сьогодні мати розмову з тобою. З людиною, яку я знаю 50 років. Валерій, 50 років, це ж я зараз пам'ятаю, 50 років тому я приїхав вперше на Кенбурзьку косу, так. І там знімав, як сажають сосенки оці, розумієш? Угу. От такі, вони такі, от такі малесенькі були, ми Живковим оператором знімали, а тепер вони по 40 метрів. Где-то же ты в это время был, потому что ты же оттуда там, чи твой батько оттуда, да? Так, мій батько звідти народжений, так, звідти його, ну, він вчився з мамою, вони одружилися, угу. Ну, і потім він, значить, загинув в 45-му році, ну, і я минулого року, якраз на 100-річчя від дня його народження, їздив туди з родиною. Ну, і бачили родичів, там кладовище невелике. І найголовніше, я зайшов там, якби лиман у воду. Так. І я коли був маленький, і там падали бомби, і були ями. І я коли заходив, я зараз заходив там по коліна і там по живіт. А тоді я ж був маленький, і ну, було мені, значить, вище голови. І я йшов і впав в цю яму, і сестра моя Галина, вона зараз в Пензі живе, згадувала. Я кричу: «Валерка, не пий», а він п'є воду. Я кричу: «Не пий», а він п'є. А скільки сестрі було років? Ну, мені було, мабуть, 3 роки, а їй 4 чи 5. Не пий воду. Не пий воду. І мене потім витягнули, ну і там відкачали, віддали воду, ми перекидали мене. Одним словом, оце така пам'ять. А... Пам'ятаєш діда Аполлона чи ні? Ти був з ним знаком чи ні, з дідом Аполлоном? Я, чесно кажучи, не був я знайомий. Я тільки цю статтю в «Совєтській культурі», здається, була така, я написав про діда Аполлона. Я з ним, чесно кажучи, не знайомий, але перекази були такі, що він всіх згуртовано вкруг себе і оце розповідав. А я його бачив і спілкувався з ним. Та ти що? І знаєш, як воно от так було, от на тому заліві, де ти глотав воду, да? Ага. Дубок, так. Маленький, парус, і дід Аполлон у таких парусинових штанях, чесотинових. А рядом з ним, йому вже десь за 80, добре, а рядом з ним така діваха десь років на 20-22. І от ощущається, що... У них какая-то есть внутренняя связь между собой. Там все на Кенбурзьской косе, они же все же любят немножко залить, приврать и так далее. И тому там подобное. Же все рыбаки были. Там же все скумбрия, рыбаки. Відома була скумбрия, це раніше перекрили. Да. Вот я хочу тебя спросить. У тебя в Йена где-то находится понятие Кенбурзьская коса? Там такие люди живут. На Кенбурзьской косе, та на тендре тоже, что не дай Бог ты им не придешься по душе, не дай Бог ты будешь якась подлюка, да, оттолкнут, не примут, не коль.
Ну, я навіть можу, чи можу старатися пояснити, чому це так, тому що це все-таки анклав якоюсь мірою, так, відгрожений від людей. З одного боку це пустеля майже, піски, а з іншого боку вода. І оця, так мовити, замкнутість якраз і формує людей, які звикли довіряти до одного, які не звикли зраджувати. І тому мені здається, що ну, це органічно для цього середовища. Але там справді був такий риболовецький колгосп. Я згадую, я на сеньєри виходив, і мене вразило те, що я не пам'ятаю, скільки мені було років, я дивлюся у воду і бачу дно. А питаю, а скільки метрів? Кажуть, 7 метрів. Як можна 7 метрів, щоб бачити дно? А виявляється, що вище людина знаходиться на палубі, то вона глибше бачить. Так само з космосу бачить, кажуть, на 100 метрів. Отак і в житті. Фокус. Отак, між іншими. Отак і в житті. Так. Давай ми перейдемо з тобою наш на який розговор. Ми люди от того покоління. Ми якраз зрілими людьми увидели, що таке міняється формація, що таке міняється государственность. Но ми це наше старшее покоління. А в то же время були ребята, которым было по 20, по 25, по 30. Вот как, на твой взгляд, эти люди адаптировались из того времени в это время на примере твоего жития? Что ты взял оттуда, чтобы тебе было здесь комфортно? Что ты не взял оттуда, чтобы здесь было комфортно? И главное, как ты вписался в современное современную действительность? Ну, питання, ну, цікаве, але, мені здається, складне. Я спробую висловитися з цього приводу. Мені здається, що справа в тому, що коли людина опановує простір за допомогою речей, які вона сама створює, то цей простір стає рідним. І потім, коли я чи мої батьки починають ховати своїх батьків, то ця земля вже стає рідною. І ніхто не може сюди вже зайти. Я згадую вислів скіфського царя і Дантире, який сказав, що вороги наші, у нас немає міст і сіл, і наші вороги не можуть нічого зруйнувати. Але нехай вони прийдуть до могил наших предків і потім побачать, чи ми будемо захищати свою землю, чи ні. І от сьогодні, от хай прийдуть, прийшли наші вороги. І ми захищаємо в тому числі і наші некрополі, в тому числі нашу пам'ять, в тому числі нашу рідну землю. Мені здається, що оцей основний мотив – захищай свою землю, захищай могили своїх предків. Це твій рід, твій корінь, твоє єство. Ну да, поэтому, в принципі, в основу своей жизни, уже сознательной и творческой, ты положил каменные кресты, эту монографию огромную, эту книгу, это докторская степень доктора искусствоведения. А обиды у тебя какие-то есть сейчас или нет? Или ты философски можешь жить в любое время, будем так говорить? Ти знаєш, найголовніше, що коли я щось я виплодив, найголовніше, що не обізлитися на людей, якщо ти даруєш щось, не треба дарувати. Якщо ти даруєш добро, не треба дарувати зло. Є, мені здається, якась незрозумілість, ніби мене хтось там не оцінив, можливо, ми про це якось поговоримо, але я не хотів про це говорити, тому що за всіх умов,
я можу висловитися з приводу будь-чого. Головне, що я навчений розпізнавати оцю красу, розпізнавати мораль явлену у красі. Пам'ятаєш, ну, я не знаю, там антигерой наш, там Чапаєв, який дивився на, як марширують вороги, казав, красиво йдуть сволочі. Оце дуже суттєвий момент. Треба естетизувати і зло, і добро, і тоді ти будеш органічно це сприймати. А не можна, ми ж пам'ятаємо в Біблію, люби ворогів своїх, але не забувай, що вони твої вороги. Тобто пам'ятати про те, що ворог завжди твій ворог, але треба поважати його як ворога, а не, вибачайте, втрачати пильність. Я так трактую оці біблійні тексти. Я був в Ставрополі, тоді ще можна було їздити по соревнованню, і там є музей, і там є один герой Советского Союза, парнишка, летчик, во время войны, он, его сбили, и он упал где-то на Галявину, на поляну в лесу. Так, так. Вот. И туда послали чуть ли не полк солдат, чтобы его пленить, немцы. Ух ты. Да. Он достал с самолета пулемет. Демонти быстренько его сорвал, окопался возле этого самолета и положил штук 100 немцев, пока его уже не прибили. И немецкий полковник выстроил оставшихся все, весь строй солдат, да, сказал, чтобы выкопали могилу, да, похоронили его и дали ему салюты с автоматной. Сказали, вот это, он сказал, вот это настоящий герой. Ти знаєш, я згадав опис одного з американців про те, що коли була війна з Японією і потопили американці корабель, і в воді дуже було багато японців. І жоден з американців не стріляв, не вбивав цих людей, а навпаки, вони прийшли, обійшли це і дали салют. Тому що лежачих не б'ють. І ті, які, вибачайте, страждають, їх теж не б'ють. Оце основа взаємоповаги між людьми. Різних людей. Вони вчора вороги, але коли вони безсилі, це не твій ворог. Ворог має бути сильним. І все-таки... Так. Валерий, задал я такую тему вроде бы разговора. Вот адаптация в новом времени оттуда, на смене эпох, на смене формаций. У тебя же биография, ну, совершенно сложнейшая. Вот я муравей против тебя, потому что это же надо пережить такую вещь. Закончить во Львове быть ярым коммунистом, быть, наверное, атеистом, пройти через все это дело, пройти через понятие искусства, написать на эту тему массу монографий, книг, вот этих статей, которые весь Николаев знал, что в «Южной правде» печатается Валерий Малина на тему искусства, творчества народного. Недавно кто-то, по-моему, Пучков сказал, или кто-то где-то процитировал, что человек говорит, вот как только эти газеты, вот только издадут, да, вот только-только там напечатают, все в восторге. Тот, который написал, о, это я написал. Те, которые читают, о, как он написал. Но приходит уже завтра, появляется другая газета, и про это уже вроде бы забыли. А я с этим не согласен, потому что на основе этих газет ты написал столько книг. На основе всего этого ты подвел теорию понятия искусства. Я бы сказал, искусство и Украины, и особенно нашего места. Понимаешь?
И ты книги по этому поводу написал. Как ты прошел этот путь от неверия к вере? Можливо, неверия, треба, можливо, говорити трохи глибше, від незнання до знання, від невміння до вміння, ну і ще таке інше. Я минулого разу показував книжку Степовика Дмитра Власовича, який писав про Шевченка. Він написав там, ну цікаві, ну зрештою всім відомі речі, що Шевченко знав 150 Давидових псалмів на пам'ять. І цитував. Він, здається, в селі всіх там, коли ховали, хоронили цих людей, він читав оці псалми. І він став художником. Знаєш чому? Тому що він виховав собі метр-ритм. Оцю поетичну просодію, яка так само переходить і в живопис. Ти подивись, оці художники генії від Мікеланджело до Сальвадора Далі і Пікассо, всі писали чи то вірші, чи то писали драми, чи то вірші. Оце поєднання, оце просодії пластичної із музичною, да, і формує людину. Я багато віршів заучував на пам'ять. Ти не повіриш, я ставав в караулі в училищі, я заучував вірші. Вірші. У мене три зошити переписані вручну. Вручну я переписував вірші, то, ну, тоді ж не було таких друкованих видань. От таким чином, як формувалося оце все моє єство. А потім уже я на тебе міг подивитися і писати про щось. Я міг подивитися, я не знаю, на мур який, і я писав. Я, до речі, не говорив, чому я почав писати про щось. Чому ти почав? О, запитай мене. Запитав. Ну, що запитай, ще раз. Ну, чому ж ти писати почав? Значить, я в дитинстві, це село Матвіївка, там кам'яні бури, складені насухо. Ага. І я от сидів в дитинстві, там мені 6 років було, сонечко, я сидів, я кажуть, народно, балдєл, так? І бачу, як оці між каменями залітали ці синички, там на трясогузки, там удоди залітали. Ну, тоді не так було багато людей. І от я відчув, я пам'ятаю оці мохоси росте на деревах, оце зелене, оце камені, старі камені. І воно прийшло. А потім через чверть століття я зустрів хрест, який мав оцю естетичну звабу, тобто те він поріс. І оце ми відтворилося емоційно моє оце захоплення оце середовище. А потім я ж подивився, це ж красива форма. І вирішив про це писати, тому перш за все пошту був емоційний. А потім вже з'явилися там знання, вміння. Ну, я вмів я, значить, шукати літературу. Деякі питання, ну, не розкривалися. Якщо ти мене запитати, хочу запитати, чи, можливо, я започаткував якусь наукову галузь? Ну, питаю вже. Ну, питав. От. Це не я сказав, що я започаткував нову наукову галузь. А чому ти назвав її так? Це не я. А, як її назвав? Я ще не сказав, як назвав її. Не сказав. Значить, я захищав дисертацію у Харкові, і там, значить, один з підрозділів називався «Ставрологія вчення про екуменічний хрест». Mm-hmm. Екуменічний хрест, тобто старозавітний хрест, горизонтальний здоров'я, поєднався з новозавітним і став екуменічним хрестом. І написала, що В.В. Малина започаткував нову наукову галузь, яка називається ставрологія, тобто вчення про екуменічний хрест. Валерій, я так хочу по этому поводу тебе пожаловаться, чесно говоря. Пожалуйся. Вот, я очень уважаю то, что ты это сделал. Я вчера еще раз с удовольствием во время трансляции этой передачи все посмотрел этот фильм от начала до конца. У меня как раз возникло то ощущение, которое обычно у тебя возникает, понятие ритмики вот этого, вот этой ситуации. Ага. Она не только в том, как смонтирована, а не так, как выглядит это изображение, как я чувствую, как он, какая теплота исходит, все такое. Но я боюсь только одного. Можешь меня разочаровать кратко или не можешь, я не знаю. Вот во время Ющенко мы понаставили столько крестов по всей Украине, что, на мой взгляд, Украина превратилась в кладбище. Если те кресты, которые ты собирал,
как человек искусства, ты выбирал самое-самое такое, которое несет ритмику, мелодию и так далее, то сейчас просто чем огромнее курган, чем огромнее крест, и так везде. Вы понимаете? Ну, как-то трудно избежать. Вот хочется, чтобы глаза же отвести. Но не все же время жить на кладбище. Ну, ти ж мене випередив. Ми ж тобою не чесно, не домовлялися. Я якраз і готую матеріал для того, щоб нашу площу ту, якось переобладнати на місці там, де стояв вождь. Я думаю, звести пам'ятники чи перенести Тарасу Григоровичу Шевченку, а там, де є поховання ольшанців і оці з кулеметом, перенести на кладовище. А там звести пам'ятник Богородиці, яка, можливо, так стоїть. Чому? Тому що там є і церква. Церква є. Якраз оцей момент такий, що наш Кобзар і момент такий релігійний, а Тарас Григорович Шевченко був дуже релігійною людиною, відомо, так? Ну і ми, нація, яка так само віруюча, я думаю, що... І оці хрести, які просто стоять, це не хрест. Треба, щоб коли Христороб витесує хрест, він долав опір матеріалу. Камінь – це моноліт. І коли його вилучають зі скелі, потім починають обробляти. І камінь опирається. І коли Христороб долає цей опір матеріалу, я вірю у цьому, тому що рука його прив'язана, так мовити, регулюється серцем, а серце прив'язане до неба. І тому ми думаємо, що це Христороб сам робить. Він робить за волею серця, а серце належить небу. І тому ми віримо отим каменям, отим хрестовим каменям, оцим, які стоять уже тисячоліття, ну, багато століть, ми їм віримо. А ті, які створені з допомогою пилки, з допомогою, я не знаю, електросварки, їм не треба вірити. Це фальшивий хрест. Хоча я розумію Віктора Андрійовича, який хотів якимось чином увічнити. Ну, а символіки в нас іншої немає. Ну чого? От у нас є мій друг, скульптор, який поставив святого Ніколая в місті Ніколаєві, святого Ніколаєва в самому центрі міста. Іван Яковлевич Буловицький. Іван Яковлевич Буловицький. Він таки по просьбі Чайки, Чайка Кіровоградської області, послав його туди. І йому вирубили прямо із скали цельний камінь. О. Цельний. Моноліт. Моноліт. І це потрібно було йому, цьому чоловіку. Он где-то месяцев 6 стоял вот там вот в яхт-клубе за мостом, да, и его все время рубил. Рубил его все время. Так. Это же надо было, чтобы ни трещинки не случилось, ничего, пятое-десятое, чтобы это все было из, вот это, из всего это вдруг эта фигура. И его поставили на самом видном месте в городе. И даже если и дети, и взрослые не обращают внимания на этот памятник, правда же? Но все равно он есть, он духом здесь есть. И вот я уже обратил внимание, что за последние, вот с тех пор, как там поставили этот не памятник, я не знаю, как это называется. Да, да. Ну, скульптура. Да, я, да. Вот, с тех пор вот наш Николаев обходит всякие катаклизмы, которые бывают вот рядом в Одессе. Вот рядом в Херсоне, а и там не знаю где бы. Супер, супер. А у нас немає. Розумієш? А чому я? А чому? У нас одна минута. Ага. Мені здається, що все-таки от те, що ми говоримо, там є глибока і висока естетика, там є майстерність, там є любов. Оце найголовніше. Там є любов з боку скульптора, любов, і є любов з боку нас, миколаївців, які оцінили цю роботу, і розпізнали в майстрові оцю любов, оце зв'язок з небом. Це дуже талановита людина, випускник Академії мистецтв. Грузинської. Тбілісської академії мистецтв. Це дуже високий, а він за освітою, ще між іншим, графік, да, власне.
Я дуже поважаю цю людину. Ну, хорошо. Спасибо за сегодняшний разговор. Я не знаю, зрители, было вам интересно или не было интересно, но на эту тему надо было поговорить, потому что мы все-таки разговариваем чаще всего, знаете, о чем? Кого убили, кого прирезали, кого расстреляли, что уже вот так вот, а лучше... И сразу после этого идут Христы вот эти. Вы понимаете? Вот такое нынче время. Как-то надо как-то все-таки через искусство. Господин доктор искусствоведения. Ну, через мистецтво, через эстетику все-таки да. Больше об этом думать, чем обо всем другом. Меньше о бабках, как говорят современные ребята. Больше о душе, о сердце, через голову. Спасибо. Встретимся еще раз или нет? А? Ну, я думаю, что я сенс. Да? Нет. Ну, так всем, давай. Да. На время. Спасибо, Виктор Данилович. Пожмем руки, будь здоров. Спасибо, да. Спасибо. До свидания. Всего хорошего. Спасибо.